З приходом весни у парках Тернополя побільшало людей. Чи прибрали уже зелені зони міста і чи комфортно там містянам у сюжеті? Як тільки пригріє сонечко, у Топільче завжди людно. Хтось гуляє алеями, хтось гріється під теплим промінням на лавочках, а батьки з дітьми одразу йдуть на прогулянку та на гойдалки. Тернополяни кажуть, гуляють тут залюбки, бо на природі відпочинок найкращий. Особливо, коли навколо чисто. Прибиранням у Топільче люди задоволені. Особисто я задоволений, чистий, немає ніде такого бруду там чи якихось папірчиків, бутилочок. Ви щодня ходите гуляти з дитиною? Ні, ми тут живемо на Карпенка, практично кожні вихідні проводимо тут. А раніше, от поки не почався двомісячник благоустрою в нас зараз в Тернополі, до того було чисто в парках чи не дуже? Ну я не замічав, що було брудно. Ну я б не сказала, що погано. Гарні парки, задоволена дуже. Ще що сказати, ну то. Часто тут буваєте? Часто гуляємо, що тут, та на Дружбі, там на Миру гуляємо. Дуже гарний парк, дуже майданчик гарний зробили, дуже мені сподобався. Тут трошки каміння, то для дітей ну, не бажано, бо дитина падає і ручки коли дуже оці гострі камінчики. А там зробили такий коврик, дуже мені сподобалось. Я рахую, що наш парк лучший. Я дуже багато років побував скрізь, бо я служив воєнним бувшим. Ну я скажу, Тернопіль мені саме більше всього подобається. Акуратність, чистота, порядок. Парки добре поприбрали, гарно все. Нема ніде мусору, але головне, щоб люди то цінували. То саме. І самі також підтримували чистотою. Адже часто не там, де прибирають, а де не смітять. А сміття немає в парку? Ну. Сміттяно, я бачу, та чистенько то все, старається все. Приготувалися до сезону відпочинку і у школі верхової їзди. Частково прибрали, тільки буквально залишилися маленькі дрібниці. Ми зразу її прибираємо, відколи весна приходить. Цього року весна прийшла досить рано, і ми зразу взялися за прибирання нашої території. Що ви робите? Ви замітаєте, прибираєте, обрізаєте якісь лишні гілочки дерев сухі чи як? Лишні гілочки дерева – це займається у нас управління парків. Вони цього року гарно виконали цю роботу, а ми тільки наразі прибираємо нашу територію і все, що до нас відноситься. Більше замітаємо, звичайно. Люди здебільшого задоволені станом парків? Не скаржаться? Більшості задоволені. Я б, наприклад, особисто не бачила людей, які б говорили, що в парку брудно чи ще щось там. І також читала недавно, що в парках мають встановлюватися нові урни сміттєві. Я думаю, це також буде великим плюсом для тернополян, оскільки урн деколи не вистачає, або вони в такому стані, що бажано би на нові замінити. Найбільше, за що хвилюються любителі парків, аби не зрізали надто багато дерев і щоб зелені зони міста не забудовували. Бо це маленький рай серед будинків і асфальту, де можна побути наодинці з природою. Багато дерев вирізають, і кіоски хочуть робити, от і все, бізнес ми розвивають, і полянка виходить, і все. Ти ж бачила, там ниткою прогородили, там для чого? Там поляна вже є, щось будуть там строїть, камні понавозили. Завідувач парку Топільче Юрій Бойко розповідає, прибирали ретельно, щоб людям, які приходять, було комфортно і приємно. До завершення підрізка гілок сухих дерев ще маємо декілька там закинути ялин, особливо, бо в нас вони дуже висихають. Територія прибрана від сміття, схили всі. Повністю все чистота. Ми своїми силами прибрали і було на столика. Залишилося пофарбувати каруселі, поки чекають на фарбу. Але працівники кажуть, найкраща окраса парку – дитячий сміх і задоволені обличчя відвідувачів.